Хмельничанин Денис Почекунін практичною стрільбою розпочав займатися з літа минулого року. Чоловік каже, цей вид спорту допомагає підтримувати хорошу фізичну форму та розвивати тактичні вміння. Вона має слугувати тільки для підняття спортивного навичок людини, відповідно, для розвитку фізичної, для фізичного розвитку. Практична стрільба, як будь-який інший вид спорту, вона розвиває мозок людини. Семінари вони потрібні регулярно, зазвичай і для стрільців новачків, і для практикуючих, для того, щоб підняти свій рівень кваліфікаційний. Головне в практичній стрільбі найперше питання – це питання безпеки. Тобто ці всі питання треба пропрацьовувати регулярно і повсякчас. Ще один учасник семінару з практичної стрільби Дмитро Медяков займається цим видом спорту кілька років. За цей час став кандидатом у майстри спорту. Чоловік каже, практичні семінари допомагають підвищити рівень майстерності. Завжди, коли ти навіть вмієш багато і... Навіть тоді, коли ти вмієш багато, все рівно знайдеться те, про що ти, можливо, і чув, але не використовував. На семінар завжди їздять усі. Тут багато професіоналів, майстрів спорту і кандидати є. Всі прийшли або чомусь навчитись. Навіть для того, аби переконати, що ти знаєш багато. Коли є можливість навчитись чомусь, завжди її використовуємо. Навчити завжди використовуємо. Участь у семінарі з практичної стрільби цього разу беруть 10 спортсменів. Саме вони постійно виступають на всеукраїнських змаганнях, каже керівник Хмельницького обласного осередку практичної стрільби Федерації України Олександр Воробйов. За його словами, семінар з цього виду спорту у Хмельницькому відбувається вчетверте. Ми запросили інструктора з практичної стрільби, який має багатий досвід участі в міжнародних змаганнях. Він був неодноразовий чемпіон міжнародних змагань, майстер спорту України з практичної стрільби, інструктор з практичної стрільби, і також він є суддя практичної стрільби. Для того, щоб підняти рівень майстерності, ми запросили його для того, щоб він провів семінар з практичної стрільби. Інструктор з Одеси Андрій Афанасьєв практичною стрільбою займається 12 років. Каже, найголовніше правило цього виду спорту – безпека учасників. Люди повинні відноситися до оружия. Люди мають ставитись до зброї завжди як до зарядженої, не направляти туди, куди не потрібно, не класти палець на спусковий гачок, доки не стріляють, і перевіряти, якщо вицілитись у мішень, що перед нею та поза мішенню. На цих чотирьох китах тримається наш вид спорту як не дуже небезпечний, якщо ми дотримуємось правил. За словами Олександра Воробйова, наразі спортсмени продовжують підготовку до Кубку України із практичної стрільби, який відбудеться навесні. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.